Олександр Петраківський служив у 8-му полку спецпризначення з 2009 до 2014 року, розповідає заступник командувача сил спеціальних операцій Олег Нечаєв. Я був в нього командиром полку, тому крім слів, то, що це був дуже грамотний, досвідчений, такий завзятий офіцер, в мене інших слів немає. Це дуже важка втрата, як людини, як офіцера, як командира. Він виконав свій довг, обов'язок до кінця. Олег Нечаєв додає, 20 липня 2014 року тоді ще капітан 8-го полку спецпризначення Олександр Петраківський, виконуючи бойове завдання, повів колону до Луганського аеропорту. Там потрапив у засідку. Військовослужбовець віддав свою каску молодому солдату. Сам же отримав 2 уламкові поранення в голову. Ми літили тим бортом, котрий був збитий над Луганським аеропортом, командував котрим підполковник Білий Олександр. І Сашко тоді запізнився на літак, але наздогнав нас трошки пізніше. Ми вже зустрілися з ним в Харківській області. Ну і далі запекли бої до серпня місяця, але Сашко вже був поранений. Після отриманих поранень Олександр лікувався 7 років. Українські медики та їх колеги з різних країн світу – Ізраїлю, Польщі, Сполучених Штатів Америки – взялися лікувати військового. Ситуацію, звичайно, знали і намагалися допомагати, тому що і батьки зверталися ще на початках цього всього, як це відбулося. Допомагали всі, хто чим міг. Станом зараз важко сказати, яка сума, але це була величезна сума. І різні клініки, різні препарати, різні методи. Ніхто не розуміє, чому саме так сталося. Жителька обласного центру Неля прийшла, аби вшанувати пам'ять Олександра Петраківського, каже знайома із батьком Олександра Петром Петраківським. Я приношу глибокі співчуття всій родині, низький уклін. Попрощатися з героєм України прийшла і хмельничанка Тетяна. Я слідкую за такими новинами і, звісно, хотілося б прийти попрощатися з такою людиною, яка віддала життя за нас, можна так сказати. Тому що, ну, знаєте, потрібно відкласти всі справи і прийти для того, щоб провести останню путь, тому що це дуже маленьке, що ми можемо зробити саме для нього і для всіх взагалі наших захисників. За словами координаторки Центру допомоги учасникам АТО Наталії Дзекар, військовослужбовця поховали на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. В Олександра Петраківського залишились батьки, дружина та 11-річна донька. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.